Зігрітися взимку цьому дитячому садочку допоміг індивідуальний тепловий пункт. Зимку нормально було, лучшого не було. Стовпчик термометру, пригадує Петро Матківський, не опускався нижче 18 градусів. І так скрізь. Постійно температуру забезпечував новий пристрій. Як він гріє воду, пояснює власник обладнання Геннадій Лебедь. Вона прийшла, через теплообмінник передала той воді, яка внутрі садика, цим нагріла і циркуляційним насосом ускорила проток теплоносителя. І коли в нас перші батареї зайшло, скажімо, образно говоря, там 55 градусів, то й в кінечній батареї теж буде, там, скажімо, 55 градусів. За роботою системи стежить комп'ютер. Штучний інтелект одночасно фіксує температуру повітря і на вулиці, і всередині приміщення. А ще кожні 3 години моніторить прогноз погоди. Научили здання брати тепло по необхідності, для того, щоб підтримувати санітарні норми. Зрештою, в садочку стало тепліше, але при цьому витрати на опалення зменшилися чи не вдвічі. Ми зекономили для садика 192 гігакалорії. В день гах это ставляється 283 тисячі. Це за цей отопительний сезон. 10% заощаджених коштів отримає садочок, решту – компанія, що встановлювала обладнання. Такі умови співпраці в межах енергосервісних контрактів. За ними компанії вкладають власні кошти і повертають їх за рахунок економії на енергоносіях. Місто при цьому не витрачає жодної копійки. Цими умовами вже скористалися понад 150 освітніх закладів Києва. По тих будівлях, де відбулася термомодернізація, економія сягала із 45-55%. Загалом це десятки, майже сотні мільйонів гривень, які заощаджили саме на бюджетних сферах. Коли вже втілений захід, то він приносить економію щорічно. Загалом коштом інвестора столична влада змогла провести термомодернізацію у 1500 будівель державної сфери. Нині це найвищий показник в Україні, кажуть у Державному агентстві енергоефективності. Тепер планують інші проекти. Ми рівняємося на Київ і маємо абсолютно тісну співпрацю з міським головою, з яким у нас підписаний меморандум по співпраці, як по теплим кредитам, так і по системі енергоменеджменту. Наступний меморандум по співпраці у нас буде по енергетичній утилізації сміття. Якщо Києву вдасться налагодити переробку сміття, місто зможе отримувати і електричну енергію, і теплову. Охочі вкласти у новий завод з переробки сміття є. Нині інвестори чекають, коли концепцію з утилізації сміття ухвалить Верховна Рада. Олена Махно, Олексій Іванченков, 5 канал.